Якими є наслідки масованого ракетного обстрілу Запоріжжя? Балкона нет. Кухонного вікна нет. Дивлюсь, вікна нема. І хати нема. Що розповідають очевидці про атаку житлових кварталів у місті і Дніпровської ГЕС? Дуже перелякалась, дуже. На 8-му поверсі дуже видно Дніпро-ГЕС, пламя оце і дим. І з чим пов'язані удари по українських містах останнім часом? Ця операція планувалася вона не один день, не один тиждень. Чого прагне досягти російська армія і як їй протидіяти? Годі шукати ці червоні лінії, потрібно допомагати Україні. Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 22 березня Росія здійснила наймасштабнішу за рік атаку на Запоріжжя. Ракетний обстріл почався о 4:30 ранку і тривав кілька годин. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив, що російські військові випустили по місту близько 20 ракет. Найбільших руйнувань зазнали три локації у Запоріжжі. Одна з них – це приватний сектор. Внаслідок двох ракетних ударів там зруйновані 7 приватних будинків та десятки пошкоджені. Ще один удар був зафіксований поблизу багатоповерхівки. Внаслідок цього пошкоджені 2 під'їзди та десятки квартир. Також російська армія атакувала Дніпровську гідроелектростанцію. В ефірі телемарафону Іван Федоров розповів, що російські військові цілеспрямовано атакували об'єкти цивільної інфраструктури та житлові райони. В день 22 березня у Запоріжжі було відомо про 3 загиблих, більше 10 поранених, а також кількох зниклих безвісти місцевих жителів. Наша кореспондентка побувала у районах, які постраждали через ракетні обстріли, і поспілкувалася з очевидцями тих подій. Ось що розповіли люди. Дуже перелякалась, дуже. Дуже. Дім, як це, трусило його, як ото свічку. І дуже було, як горіло. І оце пламя на 8-му поверсі. Дуже видно Дніпро-ГЕС і пламя оце, і дим дуже-дуже страшно. І ще цей тролейбус горів теж. Це ж з верхніх етажів, поверхів це все люди бачили. Балкона нет, кухонного вікна нет. Мамі вдалося за секунду зайти в ванну, і цей поток осколків пройшов мимо. А так би, зараз би десь в лікарні стекла винімали. Квартиру винесли. Земля с воронки на потолке. Начались взрывы. Я посмотрела на плотине, думаю, боже, плотину громят. Потом встала в растерянности такой. Вот. И потом думаю, пойду сейчас хоть умоюсь. Только я вошла в ванную, и как рванули, и окна, и двери, и стекла, все полетело. Кот бедный чуть не умер от страха. И я сама. У меня все было закрыто, а потом все полетело сразу. И двери, ручки отлетели на дверях, двери были закрыты. И там вот сбоку даже вот перекосило все. Если бы я не зашла в ванную, то, представляете, цветки влипли в стену и в потолок. Когда перестало летіти, я подивився. Дивлюсь, вікна нема, і хати нема. І вже було якось все одно, бо я знаю, що там племінниця, там брат. Я зразу вискочив, почав рити. Дивлюсь по деревам і розумію, що це в спальню попало. Прямо в спальню. Я рив, а потім хлопці кажуть, виходять сюди, будуть ці рятувальники. Депутат Запорізької міської ради Сергій Ільченко розповів новинам Приазов'я, що у районах, які постраждали внаслідок ракетних обстрілів, не було військових об'єктів. Своїми очима бачив, розпочався ранок, закінчилась комендантська година, люди їдуть на роботу, громадські люди, це цивільні люди. І прильот, вщент згорів тролейбус, водій загинув. Ну з ким війна? Ну, це в голові не вкладається. У місті вже відпрацьований алгоритм, як діяти після обстрілів, каже депутат. Усі служби працювали злагоджено.
Цей механізм вже відпрацьований. Всі комунальні служби, які задіяні і в тих прильотах, які вже були по Запоріжжю, ну, скажімо так, працюють як годинник. Є і психологічна підтримка, є і підтримка з боку міської ради, підтримка міжнародних наших партнерів, донорів, організацій, які також відразу в місцях, де були прильоти, вони відкривають такі мобільні штаби і для підтримки мешканців. Ну, скажімо так, допомога всебічна, і це ми відчуваємо вже не перший раз. Був сьогодні на місцях, бачив цю ліквідацію. Я, ну, відверто, як то кажуть, знімаю шляпу перед нашими комунальними підприємствами, які, ну, дуже оперативно вирішують всі ці питання. Запоріжжю потрібно більше систем ППО для того, аби захищатися від масованих ракетних ударів, додав Сергій Ільченко. Моя думка, це моя особиста думка, як там не депутата, а громадянина, що нарешті міжнародні наші партнери повинні звернути на це увагу. І сьогоднішня ця атака масована повинна стати от такою відривною точкою, що годі шукати ці червоні лінії. Потрібно допомагати Україні, потрібно допомагати нашому війську, щоб у нас був ресурс відбивати силами протиповітряної оборони ці обстріли. Ну і показувати, що з нами весь світ. А шукати червоні лінії, ну ми бачимо, що страждають в першу чергу це цивільні, діти, і повинна бути загальна підтримка. І те, що нам необхідно, ми багато не просимо. Ми просимо те, щоб нам вистачило сил давати, як сказав наш президент, по зубах, по морді от нашому такому сусіду. Дніпровська гідроелектростанція внаслідок ракетної атаки зазнала прямих влучань у ГЕС-1 і ГЕС-2. Про це в ефірі «Радіо Свобода» повідомив директор компанії «Укргідроенерго» Ігор Сирота. За його словами, після обстрілу ГЕС-2 перебувала у критичному стані. ГЕС-1 також не працювала. Втім, посадовець запевнив, що ризику прориву греблі немає. Доктор географічних наук, професор Віктор Вишневський, розповів новинам при Азові, що Дніпро-ГЕС – це найпотужніша гідроелектростанція в Україні. Внаслідок ракетної атаки російської армії вона отримала значні пошкодження. По тих знімках, які, ну, можна побачити, удар прийшовся по новій станції, по так званому Дніпро-ГЕСу-2, на якій було 8 гідроагрегатів. Це дуже потужна була станція, і раніше вони виробляли десь 4 мільярди кіловат-годин електроенергії. Це фактично, ну, майже половина всього виробництва електроенергії Дніпровським каскадом. Тобто, якщо втрачена оця гідроелектростанція, по якій завдано удар, то це, ну, дуже серйозний удар по енергетиці взагалі України, а особливо по гідроенергетиці. Сама гребля Дніпровської ГЕС достатньо міцна і може витримати ракетні удари, вважає професор. Він також згадав про руйнування Каховської ГЕС влітку минулого року. Річ у тім, що сама гребля бетонна, вона достатньо міцна. Я думаю, постукавши ще по дереву, що вона здатна витримати ракетний удар. Те, що сталося 6 червня минулого року, сталося тому, що була закладена вибухівка в значно більшій кількості в найбільш уразливе місце Каховської гідроелектростанції, в самі бетонні конструкції. Удар, скажімо, ракети в будь-якому разі, якщо і відбудеться, то по зовнішній частині греблі. Це безпечніше. Але сама гребля створює напір, але саму електроенергію не виробляє. Зазначимо, що з огляду на бойові дії, окупацію Росії, частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини про Азов'я. У цьому випуску докладно про російську повітряну атаку по містах України 22 березня.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, більше людей дізнається правду про події на півдні України. 22 березня російські війська атакували не лише Запоріжжя, а й низку інших міст і регіонів України. Про удари повідомляли у Харкові, Запоріжжі, на Дніпропетровщині, Вінниччині, Хмельниччині і Івано-Франківщині. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що російські військові запустили понад 60 шахедів і майже 90 ракет різних типів. Цілями російської армії, крім Дніпро-ГЕС, були електростанції, лінії постачання енергії, а також житлові будинки. У Міністерстві енергетики наголосили, що цей обстріл був наймасштабнішою атакою на українську енергетику за останній час. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що ситуація в енергетиці після масованого російського удару 22 березня є контрольованою, а потреби у вимкненні електрики по всій країні немає. Тим часом у російському Міністерстві оборони того дня заявили, що з 16 по 22 березня у відповідь на обстріл території Росії, спроби прориву та захоплення населених пунктів російські військові завдали 49 ударів по об'єктах в Україні. Їх у російському відомстві назвали «ударами відплати». Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук вважає, що Росія за допомогою таких масованих обстрілів хоче примусити як українське суспільство, так і уряд до перемовин. Це і удар по енергетичній інфраструктурі, і створення відповідних настроїв серед людей. Чому Запоріжжя? Тому що я сказав, що це одне з тих міст, де Україна має потужні енергетичні об'єкти. І, власне, сьогодні ворог намагався не просто завдати шкоди, а намагався зруйнувати, можливо, один з найбільших елементів саме оцієї єдиної державної системи енергозабезпечення. Ворог у світлі тих обіцянок про наступи, в тому числі на Роботінському плацдармі, звичайно, розглядає це все в контексті того, що і створюються передумови відповідні для проведення воєнної операції. Для цього будуть нанесені відповідні удари. Тому це комплекс цих заходів, які мають спонукати уряд України, спонукати людей для того, щоб тиснути на уряд України, вийти, наприклад, на відповідні перемовини на умовах Російської Федерації. Ми зараз вже бачимо, що такі закиди є. Росія деякий час не проводила масованих обстрілів українських регіонів і накопичувала ресурси. Тому найближчим часом російські військові, ймовірно, здійснять кілька хвиль атак, вважає речник. Ця операція планувалася вона не один день, не один тиждень. Вона не є такою собі, як ви полюбляють говорити росіяни, ответочкою за нанесення ударів Україною по нафтопереробній галузі Російської Федерації. Це те, що Росія, ще раз кажу, давно планувала і, відповідно, для цього накопичувала ресурси. Наскільки частими можуть бути ці удари, найближчий час, зрозуміло, на все це має бути відповідний ресурс. Ворог буде знову його накопичувати для того, щоб, можливо, такі удари практикувати. Я думаю, що можна порівняти це з відповідним періодом 23-го року, це десь травень-червень, коли протягом 2 місяців ворог максимально намагався такі удари наносити. Можливо, не такі масовані, вони ставали все менш масовані, відповідно, як закінчувався ресурс. Але те, що такі атаки можливі, це зрозуміло. Війна триває, у ворога є мета, і об'єкти енергетичної інфраструктури для нього залишаються в пріоритеті, не дивлячись на пору року. Україні критично необхідні додаткові системи ППО, які змогли би відбивати російські атаки, додав Сергій Брачук. Сьогодні ми не просто кричимо, а говоримо про те, що нам необхідні системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони, те, що ми так і не побачили. І тут треба до партнерів звертатися, що ті патріоти, які не стоять на бойовому чергуванні в країнах Заходу, в країнах НАТО, а десь на арсеналах знаходяться, покриті пилюкою, хай краще вони приїдуть сюди, тому що вони захищають і захищатимуть не лише українське небо, а власне небо нашої Європи, і це дуже важливо. Це треба вирішувати було ще позавчора. Сподіваюсь, нас почують, а це не буде знову черговим занепокоєнням. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини про Азов'я. На все добре. Ви слухали новини про Азов'я.